Ненетяжа спорту, я вас вітаю. І розпочинаємо із чемпіонського. Силач зі Львівщини, чемпіон Європи із гирьового спорту. Континентальна першість відбулася в Ужгороді. За призи поборолися учасники з 13 країн. Спортсмен з Дрогобичини Андрій Лагуш здобув перемогу в особистому заліку у категорії плюс 95 кілограмів, а збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Ми продовжуємо слідкувати за всесвітніми іграми військовослужбовців, які тривають у Китаї. Збірна України уже здобула 26 медалей, з яких 5 золотих, 9 срібних та 12 бронзових. До цього результату долучилися і львівські кульовики Павло Коростельов, Олександр Петрів та Юрій Колесник. Вони здобули командну бронзу, а Коростельов взяв ще й особисті срібло та золото. Такий результат забезпечив Павлові статус найкращого пістолетника 7-х всесвітніх ігор військовослужбовців. Триватимуть змагання до 28 жовтня. Спорт грації та неймовірної сили. У нашому місті відбувся чемпіонат Львівської області зі спортивної гімнастики серед юніорок. На змагальний майданчик вийшли близько 50 дівчат зі Львова та Червонограда. Як це було, давайте дивитися разом. Софія Хоптяна спортивною гімнастикою займається 10 років. Ось цю вправу на різновисоких брусах дівчина тренує недавно. Комбінація елементів їй подобається. Перше – це є підйом розгибом. Відмах в стойку, підйом двома, сісти, вилізти на другу жерть, підйом розгибом і дуга. Своїм виступом гімнастка задоволена, хоча ще має над чим працювати. Я тільки впала, була дугу і не зразу зробила, треба було зробити підйом розгибом і потім зразу дугу я окремо зробила. За звання чемпіонок області серед юніорок змагаються дівчата різного рівня вмінь. Тут вам третього, другого і першого розрядниці. Видовищними і складними є виступи майстринь та кандидаток у майстри спорту. Йшла добре, все робила, що мені казав тренер, виступала і отримала звання КМС. Дівчата змагаються у багатоборстві, яке складається з 4 дисциплін. Окрім різновисоких брусів – це колода, опорний стрибок та вільна вправа. Там є грандат фляктемпове. Це класний елемент, я його легко роблю. Ще є сальто. Сальто просто треба пригнути вверх і скрутити, стати на ноги. І махове. Більше такого тяжкого нема нічого. Бувають важкі елементи, але якщо подумати, то і гарно зробиш. З цих змагань ми будемо відбирати команду на чемпіонат України, який буде проводитися в місті Кропивницькому. Чемпіонат України зі спортивної гімнастики стартує 3 листопада. Софія Козаренко, Вадим Пшесмецький, Правда Спорт, телеканал НТА. Про всі найцікавіші спортивні події, які варто відвідати цими вихідними, розповімо вам у дайджесті. Спортивна субота у місті Лева. На велотреку СКА відбудеться масштабний міжнародний турнір «Відкритий кубок Львова з дзюдо». На татамі вийдуть понад 8 сотень спортсменів різного віку. Не лише з різних куточків України, а й з Польщі, Молдови, Білорусі та Латвії. Змагання розпочнуться об 11 та триватимуть до вечора. Гармонія тіла. У Львові відбудуться змагання з бодібілдингу «Містер Перфект». Покрасуватися пропорціями на сцену вийдуть близько 100 чоловіків та жінок з України та Білорусі. Судді визначатимуть найкращих у кількох категоріях – бодібілдинг, класичний бодібілдинг, фітнес та спортмодель, а також менфізік. Турнір відбудеться у нічному клубі «Малевич», початок о 12-й. Спорт для хуліганів, у який грають джентльмени. Львівський регбійний клуб «Сокіл» приймає матч чемпіонату чоловічої суперліги проти київського «Антареса». Поки підопічні Юрія Грабовського та Євгена Тарасенка посідають 4-ту сходинку турнірки з регбі-15. Підтримати наших хлопців приходьте у суботу 26 жовтня на стадіон «Юність». Стартує гра о 12-й. Після безхарактерної та безгольової нічиєї у львівському дербі професійний футбольний клуб «Львів» у 12-му турі прем'єр-ліги у рідних стінах приймає чернігівську «Десну». Суперник у сині-золотих левів непростий. На даному етапі «Десна» замикає трійку найсильніших команд України. Чи будуть чернігівчани по зубах підопічним Володимира Мазіра, побачимо у неділю 27 жовтня. Матч відбудеться на стадіоні «Україна» та стартує об 11-й. Приходьте підтримати нашу команду. І на сьогодні це все. Любіть спорт і слідкуйте за ним разом із нашим телеканалом. Теплих та активних вам вихідних. Побачимось!